Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас нові шикардосні монетовідні медалі Чернігів та Миколаїв. Готові? Поїхали! І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в лавці задоволень ось така шикарна новина. Сьогодні в нас з'явилася вже 7-ма та 8-ма ось така медаль, монетовідна монета. Жетоновідна медаль, називайте її як хочете, але в нас вже 8-ме місто героїв. Всі ви пам'ятаєте, що у нас був Херсон та Харків. Я робив огляд, я добавлю тут посилання. Зразу вам відповім на питання. Зараз мене скажуть, коротше, де це все придбати. Придбати телеграм-канал я залишаю в описі до даного відео, і ви побачите в першому закріпленому коментарі. І так. Був у нас Харків, Херсон, у нас був Маріуполь, була Київщина, Буча, Ірпень, Гостомель. У нас нещодавно вийшла Волноваха та Охтирка. І ось у нас ще два місто героїв, це Чернігів та Миколаїв. Друзі, я ще попрошу вас, перед тим як зараз я подробніше розповім про ці дві монети, не полінуйтеся. Поставте зараз закусенець догори, поставте на паузу, то обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані, бо я роблю ось такі шикардосні огляди та будь-яку продукцію від Нацбанка та будь-який антикваріат ви можете придбати на нашому телеграм-каналі, який я зараз вам закріплю. І так, друзі, перше місто – це місто героїв Миколаїв. Нацбанк випустив ось таку шикарну пам'ятну медаль. Як повідомила прес-служба, пам'ятна медаль «Місто героїв Миколаїв» присвячено подвигу і стійкості жителів міста кораблів, яке стало справжньою фортецею на шляху російських загарбників на півдні України. На аверсі монети ми з вами бачимо, угорі ми бачимо напис 2023, це рік карбування, та напис Україна. Малий державний, внизу ось тут, малий державний герб України. І рядки з поезії Ліни Костенка. Як ви бачите, тут написано «Я знаю грамоту свободи, її підписують мечі». Ліна Костенко. Також стилізована композиція, яка підкреслює, що Миколаїв – місто суднобудування та морський порт. Реверс цієї монети також заворожує. Тут є матові, є глянцеві сторони, також багато, як то кажуть, достопримічательностей. Скажіть мені, пробачте заздалегідь за мою погану українську, але ми будемо намагатися спілкуватися її ще вільніше та вільніше. І на реверсі, на дзеркальному тлі напис «Миколаїв. Місто героїв». До речі, дуже багато коментарів ви можете почитати під такими містами-героями, як, наприклад, Київщина, Буча, Гостомель або Миколаїв, Чернігів. Пишуть, чому, наприклад, Авдіївка, яка стерта з лиця землі, або зараз Бахмут, не має такої медалі. Друзі, все буде. Я не ручаюся за Нацбанк, я не ручаюся за жодного з тих, хто приймає таке рішення, але я впевнений на 100%, що будуть і кримські міста, які ми звільним, будуть містами людей-героїв, які не здалися, які не лягли під фашистських окупантів, які до останнього, до визволення боролися за те, щоб Сімферополь, Мелітополь і всі міста, які зараз знаходяться під окупацією, або ті міста, які зараз проходять бойові дії, це все, я впевнений, ще не один ось такий альбом я випущу. Бо таких міст-героїв, Україна, кожний в Україні це герой, на мій погляд. Кожний, хто, звичайно, окрім колаборантів, які плескали та чекали, що їх зроблять мерами або ляйтерами якихось міст.
Так ось, напис «Миколаїв, місто героїв», що ділить поле медалі надвоє. Бачите, нижня частина та верхня. І в верхній частині розміщена дзеркальна композиція, що символізує опір російському окупанту. Незважаючи на значні руйнування. Бачите, я бачу гармати, бачу дерева. Боже, які дерева по трасі на Бахмут. Я був там вже за цю війну. Я, до речі, до війни не був у Бахмуті, а за цю війну був декілька разів. А біля десятку разів був до нього, бо він вже не можна заїжджати волонтерам, не можна заїжджати цивільним, тому він вже закрит. Але стільки дерев посечених, коли ми визволяли фашистів з нашої території, це просто жах. Я навіть є така ділянка траси, де автівки висять на деревах. От навіть так. І так, верхня частина. А нижня частина – стилізована панорама міста з його історичними та археологічними пам'ятками. Бачите, так, я думаю, що кожний миколаївець повинен мати таку медаль в своїй колекції, навіть якщо він не нумізмат. Ось така шикарна монета, медаль, жетон Миколаїв. Переходимо до Чернігіва. Не менш шикарна, не менш красива. Зараз я вам розповім про Чернігів. Присвячена ця медаль подвигу, масовому героїзму та стійкості громадян міста, які з перших днів вторгнення Російської Федерації в Україну перебувала під цілодобовими обстрілами. На аверсі монети розміщен ось тут напис також угорі 2023 та Україна. Ліна Костенка також: шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Красота. І стилізована композиція з історичними та культурними спорудами міста також. Я в Чернігіві не був, був проїздом, але треба побувати. На мій погляд, шикардосна архітектура. Це треба побачити. Також я вважаю, що кожен чернігів'янин, вірно я сказав, повинен мати таку монету. Також тут є знак банкнотно-монетного двора Нацбанку України. Шикарна, красива. І реверс Чернігів. Також я бачу розділена на дві частини. Напис «Чернігів, місто героїв». Бачимо з вами в верхній частині дзеркальна композиція, що символізує також опір російським окупантам, незважаючи на руйнування. Ми бачимо наших солдат, ми бачимо якусь дамбу, друзі, підскажіть мені, рельси зламані, Чернігів зі свічкою. Ну, красиво, красиво, нема питань. І ми бачимо на нижньої частини стилізована панорама міста з його також історичними будівлями. Шикарно, красиво, гармати, церква і так далі. Параметри цих двох монет, жетонів, як вам завгодно. Значить, по параметрам скажу вам таке. Вийшли вони 28 березня 2023 року в металі Нейзильбер. Діаметр також 35 мм, як всі попередні. І якість карбування спеціальний анциркулейтед. Гурт у них гладкий. І випущено по 100 тисяч екземплярів. Тому, я думаю, достанеться всім ось така шикардосна медаль-монета. А всім, хто відстоює Україну, всім, хто вболіває за Україну, всім, хто бореться з фашистськими загарбниками, від YouTube-каналу «Лавка удовольствий» на телеграм-каналі завжди є знижки. А хто хоче придбати всі ці предмети, переходьте на наш телеграм-канал. Дякую вам за лайкоси, дякую вам за перегляд. З вами була Лавка Задоволень, я Олександр Маник. Побачимось.